Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні у День Соборності України на мості, який з'єднує Гусятин Тернопільської області і Чемеровецький район Хмельницької, делегації з цих областей з'єднають дві частини українського прапора – жовту та синю, поєднавши два береги Збруча. Це акція єднання. Також на межі Тернопільської та Хмельницької областей у селі Осники зустрінуться делегації Лановецького та Теофіпольського районів, повідомив наказний отаман Тернопільського краєвого КОША Володимир Мосейко. Захід розпочнеться об 11 годині молебенем. Після цього відбудеться вишкіл, у якому приймуть участь діти з Хмельницького, Теофіпольського району, Лановецького, Зізбаража та Тернополя. На Чортківщині через підвищений рівень захворюваності на грип та ГРВІ відсьогодні призупиняють навчальний процес. До 27 січня на карантин закриють загальноосвітні, дошкільні та позашкільні навчальні заклади району та Чорткова. Про це повідомив заступник голови Чортківської райдержадміністрації Іван Заболотний. Каже, таке рішення прийняли на позачерговому засіданні Чортківської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, оскільки середній показник захворюваності перевищений на 30%. Яка епідеміологічна ситуація у Тернополі і чи будуть закривати на карантин місцеві школи, Анастасія Чечко дізнавалася. Це Тернопільська міська дитяча лікарня. На сьогодні в стаціонарі закладу перебувають 30 дітей з гострими респіраторно-вірусними інфекціями, каже директор лікарні Андрій Артемович. У місті Тернополі на сьогодні рівень захворюваності потихеньку зростає, це є в силу сезонності, проте відсутні на сьогодні спалахи в організованих дитячих колективах і дорослих колективах. Зростання захворюваності йде повільно, немає спалахів, таким чином ситуація сьогодні є контрольована. Середній показник захворюваності в Тернопільському районі перевищений на 3%, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. За її словами, сьогодні на карантин закрили по одному класі у трьох школах Тернополя. Це класична гімназія, 11 і 17 школи. По місту Тернополю кількість захворюваності зростає, але кількість дітей, яка відвідує організовані колективи, вона не перевищує більше 20%. Тому призупинення навчального процесу відбулося лише в трьох загальноосвітніх школах і тільки по трьох класах, де відповідно відмічалось перевищення відсутності дітей, але з причини захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Як нам повідомила начальниця обласного управління освіти Ольга Хома, призупиняти навчання в тернопільських школах наразі не будуть. Оголосити карантин можуть тоді, коли середній рівень захворюваності зростає на 20%. У деяких районах закриті окремі класи в окремих навчальних закладах, де епідеміологічний поріг подоланий більше 20%. І один район, який повністю призупинив навчання у закладах загально-середньої освіти, це Чортківський район. Це стосується не тільки району, а і міста Чортків, Заводської громади та Білобожницької громади. За останньою інформацією, яка надається навчальними закладами і управлінням освіти і науки міста Тернополя, на сьогоднішній час епідеміологічний поріг не подоланий, тобто усі навчальні заклади працюють у штатному режимі. Анастасія Чечко, Марта Журавель, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, з 15 січня у Тернополі заборонено проводити масові заходи в приміщеннях. Громадський транспорт щодня мають дезінфікувати. В лікарнях масковий режим, розповіла заступниця міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, таке рішення 14 січня прийняла комісія, яка розглядала ситуацію із захворюваністю на грип. Скасують рішення заборонити проведення масових заходів в приміщеннях, коли штаб моніторингу захворюваності повідомить, що кількість госпіталізованих знизилась. Майже на 500-900 гривень менше заплатили тернополяни за централізоване теплопостачання та гарячу воду після перерахунку. Його провели за жовтень, листопад та грудень минулого року. Про це повідомив заступник директора комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Миськів. За його словами, це пов'язано зі зниженням ціни на газ для виробництва теплової енергії. Чи побачили зміни в платіжках тернополяни, дізнавалась Любов Гадомська.
Це відділ розрахунків з населенням на вулиці Князя Острозького, 43. Тернополянин Ярослав Чорний розповідає, прийшов, аби дізнатися, скільки платитиме після перерахунку за тепло і гарячу воду у двокімнатній квартирі. Прийшло платіжка, там пише мінус, перерахунок. Що ви є, що таке? І що ви виявляєте? 600 гривень менше за опалення і 170 гривень за гарячу воду. Економіст зі збуту Роман Фечина розповідає, від чого залежить сума перерахунку. Опалення залежить від температури вулиці і від площі. Міняється площа, міняється нарахування. Міняється температура вулиці, міняється нарахування. За словами начальниці служби підприємства теплових мереж Наталії Красіцької, перерахунок вартості послуг провели за 3 місяці. В середньому мешканцям вийшли перерахунки на однокімнатну квартиру в районі 470 гривень, двокімнатна квартира 730 і трьохкімнатна квартира 880 гривень. Це поштове відділення на вулиці Чорновола. Тернополянка Оксана Оначишич прийшла, аби розрахуватися за тепло та гарячу воду за грудень. Гривень 300 було різниця. Була менша оплата за опалення і за воду гарячу. Наприклад, за воду гарячу ми оплачували за один куб 100 гривень, до цього місця ми заплатили 70. А опалення також вийшло менше на гривень 200. Квитанцію про оплату послуг після перерахунку показує тернополянка Людмила. Свого прізвища жінка не називає. Каже, мешкає у трикімнатній квартирі з централізованим опаленням. Ну, вийшло трошки дешевше. Ми платили 1600, 1500, а зараз 1300 вийшло. Так. На 200 гривень вийшло дешевше трошки. Цей перший місяць тільки оце оплата вийшла менше. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Перерахунок провели для 42 тисяч споживачів централізованого теплопостачання та 25 тисяч споживачів, які отримують послуги з постачання гарячої води. При відсутності заборгованості за послуги суму перерахунку зрахують до майбутніх платежів. Якщо у споживачів є заборгованість, то сума перерахунку піде на погашення існуючої заборгованості, повідомив Богдан Мойськів. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.